за тих, що вірою живуть в них, Господеві, помолімся. Вітаю в тому місці, де, яке було свідком
Słuchajcie, na początku warto sobie postawić do siebie pytania, po co my tu dzisiaj przybyli. Za ci ostatnie dziesiątki roku, dwa, ta nasza dziś w Polsce bardzo pominiała się, dziękować Bogu na kraście. Сьогодні тут я не бачу нікого, хто би просив охрестити свою дитину. Жодна також молода пара сьогодні не прийшла просити, щоб поблагословити її на нове життя. Це сьогодні можна зробити вже в наших парафіях, яких маємо у цілій Польщі багато, і дякувати Богу, також і в цих днях постають нові громади, щоб нести послугу особливо новоприбулим нашим співбратам з України. Ми приїхали переважно з тих місцевостей, де вже маємо свої церкви, свої приходства, де наші священники несуть щоденну дошпарцівську послугу вірним, проповідують, поділюють святих таїнств, освячують та ведуть народ до Бога. Але, на мою думку, ми приїхали тут, щоб, перш за все, шанувати святих покровителів цього місця, цього санктуаріуму, святих верховних апостолів Петра і Павла. Ми прибули тут, щоб також шанувати пам'ять засновника цього святого місця, чавіта та згаданого Мирослава Ріпецького, разом з його помічниками, але також і наступниками. Думаю, ми тут прибули також тому, щоб виїхати звідси до своїх домів святішими, багатшими, а може й мудрішими о досвід, особливо за досвід тієї життєвої між людьми. Тому дозвольте, що бодай коротенько віднесуся до тих поодиноких тем, які є зв'язані з тою нашою сьогоднішньою присутністю в тому місті. Перше, це святі верховні апостоли Петро і Павло. Вони від початку є покровителями цього святого місця. Не знайшов я, чому отець Мітрат власне цих двох стопів церкви вибрав на покровителів новоутвореної громади. В Ріськах, на Грубешівщині, звідки в рамках архівіста він був виселений разом зі своєю дружиною і парафіанами, стоїть церква, в якій він служив, але вона є під покровом святого Івана Хрестителя, отже, якась інвенція, думка, мабуть, не з лісок.